Друзі, усім привіт! Денна студія в етері, 15:30 на годиннику. Всі, хто доєднався, вітаю. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночки, хто цього ще не зробив. Дописуйте в нашому чаті, я чекатиму на ваші думки, бо сьогодні обговорюємо, насправді, важливі теми, гарячі теми. Не хотілося б так, щоб нас стільки навалювалося, але так воно є. Про відставку Залужного напередодні вже обговорили буквально все. Сьогодні торкаємося вже тем, а що ж буде далі? Що чекатимуть наші Збройні сили? Яке завдання Сирського? Яка команда нового головнокомандувача Олександра Сирського? Ну і розбиратимемося із цим. Тому трошки пізніше до нас долучиться друг нашого проєкту. Це ветеран російсько-української війни Олег Симороз. З ним про все це будемо говорити. Крім того, говоримо сьогодні і про допомогу від Сполучених Штатів Америки, тому що Сенат вчора проголосував і, по суті, пропустив подальший розгляд законопроєкту, який передбачає допомогу для України. Мирослава Гонгадзе теж долучиться до етеру, з нею теж про це поговоримо. Ну і інтерв'ю Путіна, брехні Путіна, американському пропагандисту Такеру Карлсону. З цим будемо розбиратися теж. Я сьогодні мучила своїх колег, змушуючи слухати щонайменше частину цього інтерв'ю. Половинку вдалося подивитися і зрозуміти, які там були, який був посил, про що говорили і яка атмосфера панувала на цьому інтерв'ю. Ну, в мене цікаві думки з цього приводу є. Цікаві точно для мене, і хочу поділитися з ними точно і з вами. Але, друзі, Залужний став героєм України. Сьогодні Зеленський вручив йому відповідну нагороду із зіркою. А ми продовжуємо, і нам залишилося зовсім трошечки це зібрати допомогу для нашого воїна Артема Щербаківського. І ми розігруємо для цього гільзу з підписом вже колишнього головнокомандувача Збройних сил України, але насправді з героєм України, підпис Героя України Валерія Залужного. Нам залишилося небагато. Наразі зібрано 417 250 гривень. Наша мета – це 500 тисяч гривень. Давайте, друзі, піднатиснемо. Ставка мінімальна – це 100 гривень, щоб взяти участь в цьому розіграші і спробувати виграти цю гільзу. Чим більше задонатите, тим більше ваших ставок зіграє під час розіграшу, як тільки ми зберемо необхідну суму. Тому давайте піднатиснемо і майте можливість виграти цю гільзу. І я обов'язково закликаю вас підтримувати ще й наш проєкт. Підтримуйте нас донейтом, щирик від наших глядачів для нашої команди. Це спосіб нам розвиватися, підтримувати нашу роботу, щоб ми могли працювати і надалі із вами. Але в першу чергу я хочу почати із теми обміну полоненими. Про це говорили теж і напередодні насправді. Але знаєте, як я побачила там у свого колеги допис у Фейсбуці, напередодні він написав про те, що це перший обмін, який так проходить в такій інформаційній атмосфері, що на нього найменше звертають уваги. Я не думаю, що прямо на нього не звернули уваги, але я хочу в черговий раз підкреслити, і це насправді в першочергово для нас теж важливо, це повертати наших військових із російського полону. Так, напередодні 100 наших воїнів повернулися. Це нацгвардійці, прикордонники, воїни Збройних сил України, більшість із них захисники Маріуполя. Володимир Зеленський сьогодні опублікував відео із цього обміну полоненими. Давайте подивимось. Слава Україні! Героям слава! Он земля українська, бачите? Ви вже вдома. Ви вже вдома, все добре. Ви витримали все. Ви молодець. Ви наш герой. Дотя, мамчик, привет. Мои хорошие, все хорошо, я дома уже. Героям слава! Я дома уже. Все будет хорошо. Победа будет за нами. Слава Україні! Героям слава!
Далі я б ще хотіла, щоб ми подивилися кадри перших дзвінків, окремо от просто кадри перших дзвінків наших воїнів, які повертаються із полону до своїх рідних, ці емоції, насправді, ці сльози, ну, все, що вони відчувають, коли тут, на рідній землі, і вже зможуть побачити своїх близьких. Дома, все. Не плачь. Все хорошо. Не плачь. Все закончилось. Я тебе люблю. Що доця наша? І ще є одне відео, так само давайте подивимось. Здравствуй, дорогая. Я дома уже. Все будет хорошо. Победа будет за нами. Привет, малышка моя. Доця. Мамчик, привет. Мои хорошие, все хорошо, я дома уже. Доцечка. Он земля українська, бачите? Ви вже вдома. Ви вже вдома, все добре. Ви витримали все. Ви молодець. Ви наш герой. Сонечко, все, я дома, я не могу, все хорошо. Слава Україні! Героям слава! Україні! Героям слава! Вам слава за те, що витримали і повернулись додому. Коли наші воїни повертаються, це завжди неймовірно. Знаєте, от Андрій пише, якось дивно співпало звільнення Залужного і звільнення полонених. Совпадіння. Знаєте, мені іноді здається, ну і вчора я про це теж думала, що намагалися, що підгадали. Можливо, це такі мої теорії, припущення, знаєте, думки, що в Офісі Президента підгадували день, коли потрібно цей указ підписувати і звільняти Залужного, щоб були інші інформаційні приводи, що все це перебити. Бо вчора неслося насправді дуже багато. Я ввечері приїхала додому, думала відпочити, натомість сиділа і все це читала, все це дивилася, слухала і моніторила, що відбувається, аби не прогавити і аби розуміти, що відбувається. Це і звільнення Залужного, це призначення Сирського, це обмін полоненими, це голосування в Сенаті Сполучених Штатів Америки. Вночі ще й це кончене, називаю речі своїми іменами, інтерв'ю Путіна Карлсону. Малише Карлсон просто плачуть, мабуть, автори того радянського мультика. Тому все можливо, чесно. На обміні вчора безпосередньо був присутній і керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Він дав коментарі, і тут, знаєте, теж мені здалося, що він не просто так там з'явився, але тим не менше він теж одним з перших зустрів наших воїнів і розповів деталі цього обміну. Начальник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Кирило Олексійович Буданов присутній сьогодні на обміні, очолює цю операцію. Декілька слів, питання, відповіді, будь ласка. Давайте так, я вам по-перше скажу статистичні дані. Сьогодні черговий обмін і загальна цифра, кількість повернутих назад наших героїв вже становить 3135 людей. Це, в принципі, вражаючі цифри. Але ще багато роботи, багато хлопців тримається в полоні і ми будемо працювати далі. Якщо є у когось якісь питання, з радістю відповім. Скільки повернули сьогодні? Скільки 100. вдалося? Рівно 100. Чи були якісь проблеми, якісь бо Це призначено робочий було ще процес. зранку? Дивіться, це робочий процес, ну як ви бачите самі, це трошки затяглося по часу, але важливо є лише результат. Хлопці тут, вони вдома. І це найкращий показник роботи. Росіяни казали, що заморозять процес обміну. Як нам вдалося зараз з ними домовитися? Давайте розділимо це на дві частини. Ну, на рахунок казали, заморозять, все пропало і так далі. Вон подивіться туди і там відповідь. На рахунок, як нам це вдається, ну, вибачте, не отримуєте таких відповідей, бо тільки після завершення повернення всіх наших героїв додому. Але, знову ж кажу, подивіться туди, це і є відповідь на ваше питання. Хлопці йдуть, повертаються додому. Значить, це робиться правильно. Чи є якісь посередники в цьому процесі, які допомагають нам з обміном? Нам завжди допомагають кілька наших, вже можна навіть сказати, мабуть, друзів. По-перше, це представники Об'єднаних Арабських Еміратів. Сьогоднішній обмін безпосередньо здійснений за їх допомогою.
А кого саме сьогодні повернули? Які роди військ, можливо, з яких А напрямків? тут майже всі є представники: Нацгвардія, прикордонники, військовослужбовці. Ну це ж ЗСУ, я маю на увазі. Там і тероборона, і піхотинці, всі потрошки. Але дуже багато захисників Маріуполя є сьогодні. Да. Намагаємось витягти їх так само. Ті, хто кажуть, що нікого не повертають, ну просто не вірте всі. Андрій, відповідаючи на ваше запитання в чаті, ні, не була. Крім того, знаєте, досі ж цікавить питання після збиття, після падіння російського Іл-76 над Білгородською областю, досі невідома доля наших військовополонених, про яких так заявляють росіяни, що начебто вони загинули в цьому літаку, але досі немає деталей. Тіла не передають, якщо такі були, і доказів того, що в принципі військовополонені були на цьому літаку, теж немає. Так, секретар РНБО Олексій Данілов сказав, що в Іл-76, який впав під Білгородом, насправді не було українських військовополонених. Послухаємо його. Дійсно, в Росії зазнав катастрофи літак. От, чи були там наші полонені, я вам точно можу сказати, ні. А на основі чого? А на основі того досвіду, який у нас був після Тегерану, і на основі того, що відбувалося далі. Якщо б це відбулося, то, повірте, кількість біологічного матеріалу, те, що називається, скажімо так, от, загиблі, було в такій кількості, якщо вони кажуть, що там їх було 65, щоб вони обов'язково цим скористувалися, вони обов'язково все це зафільмували, і то поле, от, воно б було все червоне від крові. От, такого там не було, у них була заготовлена вся ця історія, у них була заготовлена вся ця ситуація. І тому давайте дочекаємося, треба просто почекати. Ще раз наголошую, якщо б це відбувалося, то повірте, Лавров би там в ООН, ще одна дивна контора от, сучасності, він би там так репетував, і вони все це показували. Росіяни навіть не змогли зробити таку картинку. Я просто тут нагадаю. І на даний момент вони, якщо ці тіла є, умовно ми кажемо, якщо вони є, і припускаємо, що таке можливо, щоб було, то насправді вони досі не надали жодних цих доказів. Вони не дали ці докази в Організацію Об'єднаних Націй. Їх просто немає. І росіяни продовжують спекулювати на цій темі. І, на жаль, поки що правди немає де знайти, тому що вона лише на території Російської Федерації, де доступ є лише у самих росіян, у самих лише пропагандистів, які, до речі, теж нічого не показали, як вони люблять це робити, і терміново показувати якісь картинки злочинів начебто. Так, але тим часом ми ж все сподіваємося на те, що допомога від Сполучених Штатів Америки Україні надійде. Йдеться про трошки більше, ніж 60 мільярдів доларів. Напередодні Сенат США зробив крок до надання цього пакету допомоги. Законопроєкт, який включає допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню без врахування грошей на забезпечення безпеки кордонів Сполучених Штатів Америки, він набрав необхідну кількість голосів під час, наголошую, процедурного голосування. За це проголосували 67 сенаторів, 32 висловилися проти. Ну і яка далі буде доля цього законопроєкту, наскільки ми зможемо чи не зможемо отримати ці гроші, як швидко? До етеру доєднується Мирослава Гонгадзе, керівниця мовлення «Голосу Америки» у Східній Європі. Мирослава, вітаю вас. Вітаю глядачі. Скажіть, будь ласка, ми бачимо, що перший крок таки зроблений щодо допомоги для України. Як швидко зможуть ухвалити цей законопроєкт? Як далі розвиватиметься? Тобто, що далі мають зробити в Конгресі, це і в Сенаті, і в Палаті представників, щоб цей законопроєкт нарешті прийшов на підпис Байдену? Ви знаєте, на ці запитання, напевно, зараз немає відповіді навіть керівництво Сенату чи Білий Дім. Справа в тому, що, як ви правильно зазначили, що це було вчора лише процедурне голосування. Отже, сенатори проголосували для
за те, щоб поставити цей законопроект на дискусію, на обговорення. І от вже з сьогоднішнього дня, от зараз ранок у Вашингтоні, сподіваюся, що почалися ці дискусії, і сенатори будуть виносити свої поправки. І мушу сказати, що з цього приводу, що так, частина республіканців вже підтримують саме цей конкретний зміст цього законопроекту, будуть давати там свої нюанси по своїх правках, але деякі знову почали говорити про те, що ми ж мусимо потурбуватися про наш кордон, а в цьому законодавстві немає жодного слова про кордон. Ми тепер будемо доставляти це в цей законопроект, щоб забезпечити наш кордон. Тобто вони знову повертаються на цю саму історію, яку щойно відхилили. Тобто, насправді, абсурдність цієї ситуації неймовірна, але дискусія продовжується. Важливо, що справді підтримка, двопартійна підтримка в законодавчому органі України залишається, але немає ніяких конкретних кроків для того, щоб все ж таки президент Байден підтримав і підписав цей законопроект. Ну і дивіться, зараз є в Сенаті, дай Бог, щоб вони ухвалили це рішення, кажуть, що будуть працювати без вихідних, не будуть йти на перерву, на канікули, що передбачається наступного тижня, і планують проголосувати цей законопроект. Далі такого змісту самого законопроекту має бути ухвалений у Палаті представників. І тут знову додаткове питання, чи буде готова Палата представників іти на законопроект такого самого змісту. Тому що для того, щоб президент Байден його підписав, обидва законопроекти мають бути або одного змісту, або якщо вони різного змісту, то це означає, що буде спеціальна конференція спільна між Сенатом і Палатою представників, і лише тоді далі вони будуть узгоджувати цей зміст. Тобто, насправді, знову ж таки, ми, так би мовити, знову на початку цього процесу. Поле для спекуляцій залишається ще величезним, а ми виходимо тут в заручниках. Ви знаєте, я тут не можу зрозуміти одного моменту. Чому постійно ось цей пакет допомоги для України, він йде спільно? Ну окей, там спільно з Тайванем і Ізраїлем, до прикладу, це можна обґрунтувати. Але навіщо туди постійно намагаються включити ось це питання кордону, саме цілим пакетом, щоб це йшло? Чому це не можна розділити, врешті-решт, і окремо вирішити два різних питання? Тому що внутрішнє питання Америки нагальне для них. Зовнішнє питання Америки, воно теж нагальне для них, і воно зараз виставляє Сполучені Штати, насправді, світлі того, що вони нічого не можуть зробити і залишаються в заручниках своєї внутрішньої політики і, по суті, втрачають свій вплив в зовнішній політиці. Зараз канцлер Німеччини Олаф Шольц приїжджає до Сполучених Штатів, зустрічається з конгресменами. Завтра чи сьогодні, не пам'ятаю вже точно, здається, сьогодні запланована зустріч з президентом Джо Байденом, де він буде розповідати, як Європа допомагає, як Німеччина допомагає. І при цьому казати, що, слухайте, Сполучені Штати, вже час і від вас отримати, бо ми все це не витягнемо. Але чому не можна це розділити? Кому це вигідно більше, щоб це йшло пакетом, і чому це постійно на цьому відбувається спекуляція? Давайте почнемо з того, що це не було пакетом. І запропонований законопроект від Білого дому був саме лише концентрувався на зовнішній допомозі цим трьом країнам, тобто це таке геополітичне питання. Але саме республіканці в Палаті представників почали цю дискусію, що треба додати до цього питання кордону. Саме спікер Палати представників ініціював цю історію і називаючи це більшим викликом, і що це питання, якщо говорити про питання національної безпеки, то американський кордон є питанням національної безпеки. Звичайно, його багато хто звинувачував у тому, що це було свідомо зроблено для того, щоб затягнути рішення по цьому питанню, по цих грошах, для того, щоб, в принципі, не дати можливості президенту Байдену отримати будь-яку перемогу. І так воно виглядає вже скільки перипетій, 3-й місяць, 4-й місяць йде дискусія навколо цього. І знову ж таки,
починали з простого законопроекту, перейшли до комплексного, до об'єднання, вели дискусії про те, щоб чи знайти компроміс, тому що демократи не були згодні з імміграційною політикою республіканців. І тепер вже ніби дійшли компромісу, домовилися. Колишній президент Трамп почав телефонувати, як кажуть, конкретно сенаторам, республіканським сенаторам і так само законодавцям, і казати, що не можна приймати цього закону, знову ж таки, тому що йде політична кампанія в Сполучених Штатах, і однозначно республіканці не хочуть дати можливості будь-якої перемоги для президента Байдена. І це Україна знову стала заручником політичного процесу у США. Але тут виходить, що вони не хочуть дати будь-якого шансу Байдену стати знову президентом, але і не дають шансу Україні виграти у війні проти Російської Федерації, з Російською Федерацією, яку Росія розпочала ще в 2014 році і великою війною пішла у 2022 році. Є альтернатива в Сполучених Штатах, можливо... Про це багато говорять і самі говорять, і навіть частина республіканців про це говорить. Це ж теж невеличка частина республіканців, які насправді мутять воду, скажімо так. Угу. Мутять воду частина республіканців, які підтримують, група трампістів, так званих, які підтримують колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Правильно ще розумію? Ті, які виступають з радикальними консервативними поглядами, і, до речі, нещодавно було засідання конференція в Heritage Foundation, така консервативна група, і вони стверджують, що їхнє завдання почути від Білого дому дуже конкретні умови, за яких надається допомога Україні, і якої кінцевої мети, яка кінцева мета Сполучених Штатів в наданні цієї допомоги. Без цього республіканці не можуть підтримувати, чи принаймні консервативні радикальні республіканці не можуть підтримати цього закону. І мушу сказати, що таких голосів звучить багато, особливо в Південних Штатах, в коментаторів республіканських про таких консервативних, і буквально практично щодня вони на мільйонну аудиторію американців, також які сповідують консервативні погляди, переконують їх, що немає сенсу допомагати Україні, тому що це не інтерес Америки. Погляди є різні, але чи є альтернативи в Сполучених Штатах Америки, якщо цей пакет допомоги не буде ухвалений, бо Білий дім каже, що в них фінансування немає, воно завершилося ще в кінці грудня минулого року. Чи можуть бути якісь альтернативні варіанти, наприклад, при ухваленні постійного бюджету Сполучених Штатів Америки на цей рік, тому що Штати зараз живуть, знову ж таки, за тимчасовим бюджетом і теж в цьому питанні не можуть знайти консенсусу? Так, така дискусія також ведеться, вже є пропозиції певні щодо внесення певної допомоги Україні в бюджет Сполучених Штатів, але знову ж таки, як ви дуже правильно зазначили, що вже третя резолюція була ухвалена і самі Сполучені Штати живуть за тимчасовим бюджетом. Тому знову ж таки це питання відтягується на невідомо на який період, місяць чи більше. Мирослава, знаєте, мене тут ще цікавить таке питання. Ви вже торкнулися Дональда Трампа і його прихильник, ярий прихильник Трампа. Це американський журналіст, я його називаю пропагандистом, Такер Карлсон. Він опублікував інтерв'ю з російським диктатором Владимиром Путіним. І тут, знаєте, не стільки про це інтерв'ю, як про факт його появи. І я, коли його сьогодні намагалася передивитися, частково принаймні, осягнути, про що там було і яким чином велася ця розмова, вона, поведінка, в принципі, Карлсона мене вкрай здивувала, тому що це інтерв'ю, воно могло бути жорстким, з виведенням там Путіну гострих запитань, але це була тепла ванна для російського диктатора. І з тим урахуванням, для мене, якщо Такер Карлсон, він є прихильником Дональда Трампа, чи не могло бути
бути вигідно Трампу зараз послати, по суті, Карлсона в Москву, щоб він там брав інтерв'ю в Путіна? Тому що від Трампа звучить під час його передвиборчої кампанії зараз, під час праймеріс, що він швидко завершить війну в Україні. Ну, чи міг бути дотичний Трамп до цього інтерв'ю, чи йому це вигідно, на вашу думку? Я думаю, що ми будемо спекулювати, якщо ми зараз будемо казати, вигідно чи не вигідно. Можливо, звичайно, що Такер Карлсон буде мати якусь внутрішню інформацію, яка буде донесена до консервативного крила політичної партії чи політичної групи, яка підтримує Дональда Трампа. Ну і мушу сказати, що про Такера Карлсона говорять як про можливого віце-президента, якщо кандидатом у президенти буде Дональд Трамп. Тому я думаю, що для самого Такера Карлсона було важливо поїхати в Москву і відчути, так мовити, поспілкуватися безпосередньо з Путіним для його власного его так само. А як зараз в Європі, в Сполучених Штатах сприйняли це інтерв'ю? Ну, для нас це зрозуміло, там немає нічого нового, ми не почули. Знову ж таки, викривлена історія, викривлена вся ситуація навколо війни в Україні, навколо повномасштабного вторгнення Росії. Все, що Путін говорить і його пропагандисти, ну, це було передано у вуха Карлсона. Але як це в Європі і в США сприймають? По-різному сприймають, так і тому, що є дуже різні позиції. Звичайно, що звертають увагу на один такий нюанс. От, наприклад, що кажуть, що Путін сказав, що він не збирається нападати на Польщу, тому що йому це не потрібно. Про це говорять, тому що вже декілька мільйонів людей подивилися це інтерв'ю. І добре, що там є велика частина людей, які критично мислять, знають справді історію і можуть оцінити, критично оцінити все, що сказав Путін. Але є дуже велика частина просто прихильників Такера Карлсона, прихильників Дональда Трампа, які будуть сліпо вірити в те, що було сказано в цьому інтерв'ю. Так що насправді воно буде мати своєрідний вплив на подальший політичний процес. Знаєте, ми поки це говоримо, стало відомо, і про це повідомила пані посол США в Україні Бріджит Брінк, що до Києва прибула двопартійна делегація Конгресу США на чолі з головою комітету з розвідки Майком Тернером. Будуть наочно дивитися, чому Україні треба допомагати. Чи зможе ця делегація потім донести до Конгресу необхідність термінового вже ухвалення допомоги для України? Ну, в чому сенс цього візиту на даний момент? Ну, я думаю, що вони знову ж таки хочуть підтримати і показати підтримку Сполучених Штатів, особливо, що це на друга річниця повномасштабного вторгнення російського. Для них це політично так само важливо, тому що, ще раз повторюю, немає так, що категорично Конгрес проти. Вони, величезна кількість конгресменів і сенаторів підтримують надання Україні просто допомоги. Просто це політичне питання, а вони так само для нас хочуть пересвідчитися на самостійно, що відбувається, можливо, поспілкуватися з лідерами України. Ми знаємо, що відбулися певні зміни в керівництві українського в управлінні армією українською, тому це такий важливий візит. Ми сьогодні, наші кореспонденти будуть там працювати з ними. Побачимо, що вони скажуть. До речі, ви вже згадали про зміни в нашому військовому керівництві. Валерія Залужного вчора звільнили з посади головнокомандувача Збройних сил України, призначили на його місце Олександра Сирського. Як в Європі, в Сполучених Штатах теж сприйняли цю новину? Наскільки там вони готові далі співпрацювати з новим головнокомандувачем? Ну і ваша думка теж цікава з цього приводу. Як і ви особисто сприйняли цю зміну в військовому керівництві України? Я буду казати про те, як сприйняли. Насправді, західна преса досить негативно сприйняла. Було дуже багато різного роду статей, коментарів про певні ризики і небезпеки такої зміни керівництва армії, яка насправді була успішною. Ідеально, звичайно, що там були запитання до процесу захисту України, до контрнаступу
наступу, але були і причини певних затримок. Тому багато було негативних коментарів, мушу сказати. А що стосується Білого дому, то Білий дім сказав вчора, що вони не впливають на рішення українського керівництва і будуть співпрацювати з тим керівництвом армії, яке призначив президент Зеленський. Так що на цьому етапі воно виглядає так. Або там були вже публікації і в західних ЗМІ стосовно того, що це, мовляв, навпаки, Сполучені Штати Америки вплинули на українську владу, щоб звільнити Залужного, от якраз таки через відсутність великих результатів під час контрнаступу, мовляв, зброю дали, гроші вклали, нічого не зробили, і треба знайти винного. Тобто такі, чи лунають такі думки, чи не лунають таких думок? От що ви знаєте про це? Такі думки не лунають, і вчора Білий дім не лише вчора, весь цей тиждень Білий дім дуже чітко заявляв, і Пентагон заявляв, що вони не мають жодного впливу на рішення українського керівництва. Так, Мирослава, дякую вам за те, що роз'яснили. Чекаємо ми від Конгресу, насправді, кроків і нарешті порозуміння, тому що хотілося б вже якусь перспективу мати. Ми не те, що хотіли б мати цю допомогу не на сьогодні, а на вчора, позавчора, ще й тиждень тому. Тому сподіваємося на це, що буде, і порозуміються республіканці, демократи між собою і припинять спекулювати насправді великою міжнародною політикою, зовнішньою політикою, оскільки це в результаті вплине на Сполучені Штати Америки, якщо Україна програє Росії. Дякую вам. Дякую вам також. Плани там альтернативні і Вашингтон розробляє, і Україна розробляє. Вашингтон, наприклад, одним з варіантів каже, що країни Євросоюзу платитимуть за американську зброю, яку Вашингтон відправлятиме Україні, тобто через своїх союзників, з якими вони безпосередньо можуть співпрацювати, союзників по НАТО. В той же час Україна теж каже, що розробляється план, який допоможе покрити бюджетний дефіцит, якщо фінансова допомога від США буде заблокована. І план включає 3 ключові елементи. Це розширення продажу внутрішніх облігацій, підвищення податків та скорочення витрат. Ось так десь по допомозі від Сполучених Штатів Америки і плану Б. Але тим не менше, поки що крок вперед вже зроблений, принаймні. Подивимося, як буде далі. Далі ми, до речі, говоритимемо про зміну головнокомандувача Збройних сил України, про завдання для Сирського, про нову команду для Сирського. Але перед цим буквально за кілька хвилин долучиться до нас Олег Симороз, наш друг. Але перед цим я б хотіла проанонсувати, що сьогодні о 20:30 на каналі Скрипін.ua вийде нове і вкрай цікаве інтерв'ю з нашої поїздки у Луцьк. Нічого подібного в Україні більше немає, тільки в Луцьку. 4 тисячі робіт українських митців на площі 12 тисяч квадратних метрів. Це про музей сучасного українського мистецтва у Луцьку. Його заснував бізнесмен Віктор Карсак. Нині в музеї створюється масштабний проєкт «Космогонія», який покликаний осмислити питання, хто ми, яке наше призначення і що з нами буде. Подивіться анонс цього інтерв'ю, підпишіться на канал Скрипін.ua, поставте вподобайку, ставте дзвіночок, щоб не прогавити сьогодні о 20:30. Вітання, ми в Луцьку. Це музей сучасного українського мистецтва. Ми сьогодні з Віктором Корсаком. Великий холдинг. У вас музей, ви доктор економічних наук, і ви ще будете філософський трактат писати. Прийшовши сюди, мене це вражило. Вразили масштаби. Що, як тобі тут враження? І це все українське, ви кажете? Так, все українські митці. В колекції у нас 4 тисячі робіт зараз. Все почалося випадково. Звернув увагу, що в Україні немає музею сучасного мистецтва українського. Сказав, я зроблю. Мені всі сказали, таких як ти багато було. Всі казали, що зроблять, а ніхто не зробив. Кажу, а я зроблю. І ми там за рік відкрилися. Люди заходять в одні музеї, виходять інші. Я як в храм приходжу. Я як сюди попадаю, то от як в церкву хорошу, добротну.
20:30 на каналі Скрипін.ua. Підпишіться і не забудьте подивитися, дзвіночок вам допоможе. Мені, до речі, я не була ж в Луцьку разом з командою, я тут, знаєте, за старшою залишилася в нашому київському офісі, і мені колеги привезли звідти магнітик. Я їх колекціоную, і в мене з цього музею є магніт на моєму холодильнику. Тому, друзі, подивіться теж, це дуже цікаво. Зеленський присвоїв Залужному звання Героя України. Відповідний наказ був опублікований сьогодні, і сьогодні ж Зеленський вручив Залужному цю нагороду, і також звання Героя України присвоїли очільнику головного управління розвідки Кирилу Буданову. Це укази президента з сайту Офісу президента. І я пропоную також подивитися ось це відео, як Зеленський вручав. І як, знаєте, я отут відмітила для себе, як Залужний прямо ж його обійняв вкрай міцно 2 руками і навіть 2 рази це зробив. І мені прямо ж здалося, що ледве не плаче наш колишній головком, коли йому вручали цю нагороду. Так, це Буданов. Ну, Буданов такий завжди серйозний. Він не посміхнеться, він абсолютно серйозно взяв, пішов і віддав честь і пішов на місце. Але після того ще й з'явилися фотографії, що відбувалося потім, після вручення цих винагород, наприклад, обійми Залужного і Сирського. Давайте зараз подивимося на ці фотографії. Поки я чекаю на підключення нашого Олега Семороза, тому що щось десь заблукав. Десь не заблукали. Так, екс-головком з нинішнім головкомом. Так, такий, ну я ж кажу, Буданов завжди він такий серйозний чоловік, і він зайвої емоції не видає. Ну, бачимо, це такі кулуарна історія в Офісі президента. Коли спілкувалися між собою, Залужний і Умєров бачимо теж разом. Так, зараз вже до нас під'єднується Олег, тому будемо переходити. От такі всі серйозні на цьому врученні. Там не тільки Буданову і Залужному були вручені там нагороди, там також Зеленський нагородив і посмертно наших воїнів різними нагородами, які вручив їхнім родичам, їхніх родинах, на жаль, посмертно. Отож, Олег Семороз, ветеран російсько-української війни, нарешті доєднався до нашого етеру, я дочекалася. І ти, Олег, мене дочекався. Привіт. Бажаю здоров'я. Привіт. Так, ну що, в нас Залужний більше не головком, але Герой України. В мене тут, знаєш, таке враження, не знаю, якось трошки двояке, чому йому раніше не дали цю винагороду, ну і Буданов теж отримав, а з іншого боку, після звільнення, як типу прощальний подарунок, чи що це було? Ну, не ми вручаємо, не нам коментувати, та, власне кажучи, ну, отримав, це добре, в принципі, що отримав. Та, новий главком, неслося останнім часом в соціальних мережах дуже багато, то прийшлося вже навіть під ранок заспокоювати. Сподіваюсь, що мене почули, тому що таке відчуття, що, я не знаю, забули, що у нас війна, забули, що нам свої робити, забули, що ми прийшли, і дуже мені не подобалось те, що неслося. Вчора вже виходило за межі, та? Тобто люди вправі давати оцінку будь-кому, 100%, але в що воно переросло і як цим користується ворог, мені не сподобалось. Мені сьогодні дуже не сподобалось, я перед етером гортала стрічку Фейсбуку свою. Вчора це все було в фотографіях просто Залужного, сьогодні там трошки розбавилися вже і думками, і мені вкрай не сподобався допис однієї з моїх знайомих, яка написала там, що головкомом призначили людину, яка не виходила з Офісу президента. Це такий момент ще, хрен з ним. Але вона додала «бажаю невдачі». І я просто сиділа, і я не могла осягнути, ну як можна, як би ти не відносився, як ти не ставився до людини, ну не подобається тобі Сирський, так, окей, не подобається, але як можна побажати невдачі? Ну це побажати невдачі насправді всій Україні, це побажати Україні програти, абсолютно. Ну, всі армії, така... так.
всій армії. Тобто Сирський, головнокомандувач – це головнокомандувач. А стільки є ще людей, які беруть безпосередню участь в бойових діях на фронті, сидять в окопах, і, по суті, побажати їм невдачі в нашій спільній боротьбі. Для мене це просто сьогодні була якась така дичина повна і нерозуміння, чому ж так насправді відбувається. Де в людей не працює логіка, в принципі, в цьому житті. Там багато, насправді, під тим дописом було ще коментарів, які критикували, що це значить побажати невдачі всім Збройним силам України. Але от мені цікава твоя думка стосовно Сирського якраз таки. Бо вчора неслося, всі там дуже дякували Залужному, прощалися із Залужним, і при цьому почали ж обговорювати і нового головнокомандувача, і його підходи до роботи, що, мовляв, його там називають м'ясником, який не шкодує ні техніки, ні людей для досягнення мети, що він там совковий генерал, і тому в нього які можуть бути нові підходи. Мені тут цікава твоя думка стосовно Сирського і стосовно, в принципі, зміни головкома в Збройних силах України. Ми з тобою про це вже насправді говорили, але факт це вже відбувся. То було все в теорії, факт відбувся. І чим тут може допомогти новий головком, і чого чекати від Сирського? Дивись, у мене позиція дуже проста. Я ветеран, учасник бойових дій, хоч і колишній вже військовослужбовець. Я чітко розумію, наскільки важлива дисципліна в армії. І ми тут, ветеранське коло, так само маємо бути прикладом. Я принципово не коментую суб'єктивно, подобається мені чи не подобається новий головком. Так само, як я не дозволяв собі це робити по відношенню до колишнього головкома Залужного. Очевидно, що у Сирського є позитивні сторони, позитивні операції, як командувач сухопутних військ, як командувач певних напрямків. Пам'ятаємо, що він відповідав в принципі, за оборону столиці. І можна сказати, що в принципі багато речей були вдалими. Відповідав він за частину харківського контрнаступу, що, в принципі, теж вдала історія. Є в його біографії операції, котрі критикуються, і, мабуть, об'єктивно вони є, тому що вони, в принципі, є невдалими, за великим рахунком. Але тут от в чому момент. Це головком, він має, ми зі своєї сторони зараз мали би підтримувати головкома на чолі армії. Неважливо, подобався він до цього чи не подобався. Такі реалії. Даватися до фантазмагорій, критикувати. Я сказав дуже просто, насправді. Залужного на Сирського поміняв Зеленський. Це його відповідальність, це його рішення. Він, юридично він мав на це право. Це його вертикаль. І, відповідно, в мене дуже проста позиція. Зеленський несе персональну відповідальність за це рішення. Він несе персональну відповідальність зараз за Сирського. От і все. А те, що неслось, в мене викликає, я ж кажу, мене трошки це починає дратувати, тому що так коментували, знаєш, сьогодні хорошо в Твіттері написали у нас, ви так переживаєте за зміну генералів, таке відчуття, що ви наче воювати збираєтесь. Мені не подобається, коли такі чуттєві теми для військових беруть, вибачте, на слові диванні експерти починають коментувати, будувати фантасмагорії і так далі. Це неправильно. Це неправильно, тим більше, м'яко кажучи, посада не дуже проста у людини, головком, я не знаю, що в тих головах, котрі просто, бляха, несуться, все вже змішали і правду, і неправду, і починається. А російське ІПСО потирає руки, сидить, дуже дякую. Я тут хочу, знаєш, що тобі додати? Почали розганяти історію про те, що потрібно виходити на протести. І сьогодні закликають... А ти бачила, хто це робив, зокрема? Олешко Мирослав.
Оце просто тіпочок, який сидить собі за кордончиком і каже: 17-та година біля стели на Майдані Незалежності, всі збираємося, давайте, покажемо, розкажемо. Я просто не розумію, для чого Ленін. все це качати. Ну просто, я для себе, от коли почалися всі ці чутки щодо можливої відставки Залужного, можливого конфлікту Залужного і Зеленського і таке інше, я довго про це думала, обмірковувала, і для мене, така, можливо, така потреба якась могла бути. Якщо ми кажемо про військову потребу. Можливо, я не військова людина, я не можу це сприймати з огляду якоїсь військової певної аналітики. Я можу припускати, що таке допустимо. Я це більше сприймаю з огляду політики, тому що я більше в цьому тямлю і розбираюся, ніж в військовій справі. І з політики там я бачила певну, можливо, і заздрість президента довірі головнокомандувачу Залужному. У Сирського таких рейтингів немає, хоча зараз почнуть нову соціологію робити, можливо, соціологія і зміниться. Але не про це. Про те, що навіщо це качати? От я не розумію, навіщо це розкачувати, навіщо збиратися. Ти правильно сказав, потрібно підтримати щонайменше. Питання до Зеленського ставити в такому випадку, чому так відбувається. Факт вже є. От я завжди кажу, обговорюємо ми факт. Факт є. І з цим фактом нам потрібно жити, і з цим фактом нам потрібно теж воювати, і тепер ця людина буде командувати Збройними силами України, тому що є головнокомандувачем. І тут допомогти і підтримати з одного боку так. В нас немає вибору насправді та іншого, по суті. 100%. І от качає, знову ж таки, цей товариш, котрий звалив з України по підробним довідкам, на якого СБУ відкрило кримінальне провадження, котрий є тупим ухилянтом і медійним провокатором, те, чим він займався останні часи, там відбілював. Про що говорити? Це помічник працював з Антошею Геращенко, з оцим мусорком Авакова. Про що говорити? Який нахрен блогер? Просто шістка, підстилка аваківська зараз розповідає, зваливши з України, перебуваючи за кордоном, розповідає, що нам, українцям, робити. Без тебе розберемося, що нам робити, і приїжджай, я не знаю, Леніна начитався, в бронепоїзді приїдеш там на протестах. Це дуже реально це смішно виглядає і огидно водночас, тому що тут нагло, одні треба визнати, одні політичні сили використовують цю ситуацію в власних інтересах. Тобто це не історія про Україну, про державність, про реальну оцінку, якщо ми вже говоримо про реальну оцінку главкома минулого, нинішнього, це ж їх не це цікавить. Це історія про політичний хайп, про намагання отримати якісь політичні дивіденди. Це абсолютно гидко на це дивитися, тому що, я не знаю, про Сирського вони розповідають, що купа там історій, які, там половина з них правдиві, але йому навішують негатив по певним операціям минулому, і забувають, хто при цьому був його начальником, хто при цьому був главкомом, і хто при цьому був верховним головнокомандувачем. Одні операції по Дебальцеву йому пишуть. Дуже цікава історія. Далі забувають, що зараз, в принципі, у них виходить з їх політичної сили. Він є в командуванні Збройних сил України досі. Щось я не чув, що вони закликають його піти з посади в знак протесту. Але людям розповідають купа всяких історій. І тут головне ж історія. Давайте відвертимо. Залужний прийшов до президента. Подав йому руку. Якщо він не згоден, якщо його звільняють по безпреділу і так далі. Я думаю, що Залужний би тут мав би виходити з певною комунікацією. Він цього не зробив. Він і сьогодні з президентом зустрівся. Слухайте. Якщо наречена не хоче, то я не розумію, які протести, яке ще щось. Це дивна історія. Виходити на протести за людину, яка цього не хоче. Мені це дивно. Тому я це оцінюю виключно як дешевий популістичний політичний хайп деяких уже таких маргінальних політичних структур,
Ну, це і смішно, і прикро водночас, тому що деякі люди на це, на жаль, ведуться, на цю всю ахінею. Ну, але це знову ж таки, це від їх експертності, це від того, що вони можуть дати людям. Та? Вони вже настільки токсичні ребята, що можуть виключно спекулювати на таких гарячих темах, на рівні з жовтою пресою. Та? А на щось глобальне для цієї країни вони ні на що не спроможні. Тут українці мають робити, знову ж таки, і політичні висновки в тому числі. Дивно, що Арістович в цій історії поки що не виліз. Я тут хочу нагадати нашим глядачам, що ми маємо розіграш. Ми розігруємо гільзу з підписом вже Героя України і колишнього головнокомандувача Валерія Залужного. Наша мета – зібрати 500 тисяч гривень для військового Артема Щербаківського. Зараз ми зібрали 470 тисяч 600 гривень. Давайте піднатиснемо, давайте всі разом це зробимо і розіграємо врешті-решт цю гільзу. 417 тисяч, а я оголосила, мабуть, не так, да? 417 тисяч 600 гривень на даний момент є на нашій банці. Тому, друзі, беріть участь в цьому розіграші. Потрібно задонатити мінімум 100 гривень, щоб взяти в ньому участь. Чим більше задонатити, тим більше буде ваша ставка. І підтримуйте, будь ласка, ще і нас, щирик. Такий донейт для нашої команди, щоб ми могли працювати, щоб ми могли розвиватися, друзі. Тому всі QR-коди є на екранах і є ще й в описі реквізити, в описі до нашої трансляції всі реквізити. Олеже, я тут згадала про, як його там називають, Арістовича. Да? Немає його в цій історії, слава Богу, до стели на Майдані Незалежності сьогодні він не прийде, і це вже є плюс. Я б тут хотіла ще проговорити, тому що Зеленський напередодні він окреслив завдання для нового головкома Сирського. Він сказав, що найближчим часом очікує, що на столі має з'явитися реалістичний детальний план для Збройних сил України на 2024 рік. Кожна бойова бригада на першій лінії повинна отримати ефективну західну зброю. Треба розв'язати проблеми з логістикою. Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де в них на складах застрягли дрони. Кожен генерал має знати фронт. Отут, до речі, цікаво. Кожен генерал має знати фронт. Це що має на увазі в даному випадку, на твою думку, Зеленський? Що ті штабні генерали, ті, хто там в Києві, наприклад, сидять, вони мають постійно їздити на передову і дивитися безпосередньо, що відбувається. Роз'ясни, будь ласка. В хорошому сенсі, думаю, так. В хорошому сенсі цих слів, думаю, що так. Тобто генерал не тільки на паперах має розуміти, яка ситуація на фронті, а вивчати її, як мінімум, на рівні оперативного командування, котре присутнє, як мінімум спілкуватися з ними особисто і мати безпосереднє розуміння ситуації на тому чи іншому оперативному напрямку, чітке бачення, та? Де ворог сильніший, де слабкіший, де є просування, де міцні сторони нашої оборони, де слабкі. Тому що, знову ж таки, неможливо бачити 100% картину виключно з київських кабінетів. Тут, знаєш, Сирському ще дісталася вкрай непроста ситуація зараз на фронті, оскільки росіяни там мають щонайменше резерви людські, які вони використовують на Авдіївському напрямку, на Мар'їнському напрямку, так, на Лиманському, на Куп'янському напрямку, де вони ведуть активні бойові дії, на Бахмутському напрямку так само. І є проблема із нестачею зброї в Україні. Це не залежить від головкома, як на мене. Це ж залежить в першу чергу від наших західних партнерів, які зволікають, Сполучені Штати, які зволікають з допомогою Україні, Європейський Союз, який не може вчасно і достатньо надати Україні допомоги, надати зброї. Наша амбасадорка в Сполучених Штатах Оксана Маркарова заявила в інтерв'ю Блумбергу, здається, якщо не помиляюся, що Україні вкрай не вистачає вже артилерійських снарядів. Тобто це непроста ситуація, і з цієї ситуації Сирському треба буде вишукувати план виходу, яким чином застосовувати. У нас і так зараз режим економії, про який говорять і наші військові, які говорять про це наші політики, говорять про це наші дипломати. І в даному випадку на його плечі лягає ця відповідальність за цей фронт, щоб він в буквальному сенсі не посипався. Дивись, все правильно сказано, тільки забули головне. Третю ще сторону в цій всій історії. Нас самих. Я глибоко переконаний, що, перемога в цій війні України можлива
тільки українською зброєю. Та? Не буде Захід за нас воювати і не буде витрачати. Ну, щоб ви розуміли, для активних контрнаступальних реально дій, для деокупації України, всієї української території потрібно в рази більше зброї, ніж у нас є. Для кожної країни, навіть такої, як Сполучені Штати Америки, Німеччина, ключові країни НАТО, така кількість, вона зменшить реально обороноздатність країни. І вони на це не підуть, так? Що є очевидним. Вибачте, я розумію, коли ми говоримо про танки, далекобійну зброю, ракети, артилерію, я це все прекрасно розумію. Але я не сприймаю і не хочу розуміти, коли ми говоримо про снаряди до цієї зброї. У нас 10-й рік війни, вибачте, ми давно вже мали закрити історію з виробництвом снарядів, з виробництвом патронів. От у нас з 2014 року окупований завод, якщо хтось не знає. У нас патронний завод був в Луганську. Вони виробляли патрони на нашу основну зброю. На озброєння. Так от в чому історія? У нас досі нема патронного заводу, у нас досі нема заводу, який виробляє снаряди. І це неадекватна історія, тому що от мій близький товариш служить в далекобійній артилерії ствольній. І у них є ці обмеження уже досить тривалий час на використання снарядів. Що на західній зброї, що на вітчизняній зброї. І це неадекватна ситуація, тому що ні про які наступальні дії мови бути не може, коли такі обмеження є. І тримати оборону, активну оборону досить важко, коли є такі обмеження. І та сама історія з дронами, з ударними дронами і так далі. Ми маємо перейти на власне виробництво. І якщо ми це не тягнемо, треба економіку переводити на військові рейки і так далі. Оце я не сприймаю. Оце мене, знаєш, бісить про те, що всі все прекрасно розуміють і сподіваються на західну допомогу. Так, дивіться, а якщо зміниться міжнародна ситуація? Так? А якщо трампісти, до влади прийдуть завтра? Що ми будемо робити? І є великий ризик цьому. І є великий ризик цьому. Що ми будемо робити? Ой, ми не знали? Ой, а що ж тепер робити без 155-го калібра? Можна буде себе нормально почувати, навіть якщо вони припинять, не дай Боже, нам поставляти гаубиці, танки і так далі. Але без снарядів протягнути буде дуже важко. Я мовчу про якісь наступальні дії. От мене бісить тут українська влада. Я не розумію, чому не ведеться ця робота, і це мене відверто дратує. Тому що, знову ж таки, міжнародна політика іноді вона змінюється. Бути залежним від когось – це мати слабкіші позиції, і відверто на рівних з тобою ніхто говорити не буде, якщо ти від цієї країни залежиш. І погано бути від когось залежним. Це, можливо, на тимчасовій історії. От чи потрібна нам була ця допомога в перші місяці війни? 100%. Нам треба було привести армію до того, що у нас тепер війна на значно більшій частині території, і ворога сили значно більше. Але слухайте, треба ж вести якусь роботу, неможливо бути весь час залежними. Тут, я не знаю, українська влада або робить вигляд, що не розуміє, або свідомо це не робиться. Не знаю, але так ми далеко не зайдемо. Якщо ми не побудуємо вітчизняний оборонно-промисловий комплекс, слухайте, про що говорити? При тому, що є всі технології. У нас є багато спеціалістів, у нас, в принципі, Україна, наші фахівці ракети проєктують. І це можна було б говорити про далекобійну зброю, далекобійні ракети. Однак гроші витрачаються на все, що тільки хочеш. Євробачення, пожалуйста, єдиний марафон, на здоров'я, і ще якась бляха-муха маячня. Автопарки чиновників, окей. Помічники премії, за скільки хочете, на здоров'я. У мене, в Київраді виділили кошти на 3-го помічника. Було 2 оплачуємих помічника оцих безполезних бездарів депутатів. Уже тепер буде 3 оплачених, там навантаження на бюджет більше 70 мільйонів гривень. Це шикарно, хорошо.
Мальчики, а цей ви заводик патронний не хочете побудувати? Ну так, я от між прочим нагадую, що у нас от війна, розумієте, така от справа і так далі. Ну, відірвані, сука, люди, і мене це відверто дратує, тому що ціна цієї відірваності і життя, кращого життя нашою владою, це життя, на жаль, наших захисників. І це дуже, дуже прикро. Прикро. Я б хотіла зараз ще, знаєш, відволіктися на ті завдання, які стоять перед Сирським, тому що він сьогодні теж опублікував, що він має чим першочергово займатися з його точки зору. Чітке та детальне планування дій усіх органів військового управління з урахуванням потреб фронту, новітні зброї від партнерів, найшвидший і раціональний розподіл та доставка всього необхідного для бойових частин була і залишається основним завданням. Дотримання балансу між виконанням бойових завдань та відновленням частин і підрозділів з інтенсифікацією навчання та підготовки особового складу. Сирський назвав завданням штабів на всіх рівнях знати потреби фронту та володіти ситуацією на кожній ділянці лінії зіткнення. Важливість запровадження нових технічних рішень, у тому числі безпілотних систем і засобів радіоелектронної боротьби. Ну, до цього він так керував сухопутними військами. Отут, до речі, і про резерви, зокрема, говорилося, що резервів в Україні, по суті, бракує, і зараз та мобілізація і законопроєкт про мобілізацію, який триває та ніяк не дотриває, ніяк він не ухвалиться Верховною Радою, не доробиться. Залужний казав про необхідність там в 500 000 приблизно мобілізованих. Зеленський з цим не надто погоджувався, і, зокрема, він перед Сирським поставив завдання в тому, щоб знайти, реально порахувати, які наші потреби на фронті, щоб це було. І, зокрема, там було відмічено, що... Так, я тут вже плутаюся, бо я зараз як наговорю, а потім це і вигрібу. І щодо резервів і мобілізації, чи зможе якраз таки за Сирського зараз це виправитися? Бо, я ж кажу, от питання про те, що потрібні резерви і потрібно мобілізувати за цей рік 500 000 українських громадян. Чи все ж таки, можливо, це треба переглядати, щоб було їх менше? Дивись, очевидно, це чисельна кількість, однозначно. Та, на жаль, є втрати, є поранені, є люди виснажені. Та, і тут потрібно серйозно попрацювати. Та. Але історія от в чому. Якість того, як відбувається мобілізація зараз, м'яко кажучи, незадовільна. Що я маю на увазі? Люди перелякані, люди тікають, люди не хочуть служити, попри те, що у Збройних сил України найбільший рівень довіри у людей. Та? Але от та робота, яка проведена ТЦКшниками, та, органами ТЦК, воєнкомами цими, вона незадовільна. Те, як себе ведуть на ВЛК працівники, вона незадовільна, та, і вона ненормальна. То, як готують мобілізаційний резерв, та, як його підготавлюють перед тим, як його направити в частини. Там дуже і дуже багато проблем і питань, як людей навчають. Є якісні рекрутингові центри при бригадах, це переважно при новостворених бригадах. Є навчання за кордоном, котрі теж відносно непогані. Але є і дуже негативні моменти у нас всередині держави. От знаю по своїм знайомим, котрі мобілізувалися, і то, чим вони там займалися на Десні, у мене дуже-дуже багато питань до того, хто займається цими навчаннями. Оце все потрібно змінювати. Так? Тому що це не просто, вибачте, це не просто, аби набрати людей. Треба резерв. Скільки? Скільки тобі треба? 500 000? Хорошо, буде 500 000. Вперед. Ну, якщо ми ж справді не про місні якісь бої, та? Не про голодні ігри. Хочеться, щоб у моїх побратимів були побратими, та? Хочеться якісно вмотивованих військовослужбовців. Для цього треба значну увагу приділяти соціалці, чого я не побачив в тексті законопроекту по мобілізації. Значну увагу треба приділяти змінам в роботі ТЦК, в людях, да, які за це відповідають. Там ненормальна ситуація. Це просто совкові воєнкомати, і треба давно це перестати робити. Воно до чого хорошого не приводить. І зробити нормальні центри надання послуг в цій сфері
мобілізаційній та соціальної підтримки військових. А їм, Так до само- речі, Кабмін сьогодні дозволив цілодобову роботу територіальних центрів комплектування. І тепер, зараз я це зачитаю, представники ТЦК можуть розглядати справи про адміністративні правопорушення та накладати стягнення. Це вже прям повноваження поліції. Організовувати проведення медичних оглядів та психологічних обстежень ВЛК військовозобов'язаних, ну окей, тут зрозуміло. Вести облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Окей, це теж. Оце розглядати справи про адміністративні правопорушення. Тобто, якщо вночі ТЦКшник спіймає якогось порушення комендантської години в Києві, то він його має право оштрафувати, забрати, там, я не знаю, що зробити. Ну, там тобто, по КУпАПу, по Кодексу України про адмінправопорушення певні види адмінстягнень справді є в сфері відповідальності органів ТЦК та СП. Ну, дивись, те, що дали їм можливість попрацювати вночі, якби окей. Тому що війна в країні, багато хто має працювати цілодобово і так далі, і не має бути режимів роботи, та? І громадян вони за повістками мають приймати не тільки, по вівторкам і четвергам, це дратує, і виходити на обід, а трошки, якось ворушитися, бо в країні війна, да якщо робимо роботу, то давайте її, будь ласка, робити, бо військові щось не по графікам воюють, вибачте. Але я ж кажу, тут глобальніша проблема. Це було б ок, якщо люди б сприймали роботу ТЦК. Ну, народ не сприймає роботу ТЦК. Ну, дупа, перегиби, то, що там відбувається всередині в цих воєнкоматах, це просто жесть. Нема абсолютно ніякої в цьому потреби. Там нема нічого секретного. Нічого. Там просто керуйтесь тим, що не розголошуєте персональні дані людей, і цього буде мега достатньо. Там нема ніякої секретної державної таємниці перед тим, як ти візьмеш людину і відправиш на КМБ, та? Або даш відстрочку. Нема абсолютно там ніяких секретів. Щоб закриватися за всіма дверима, виривати у людей телефони і так далі. Треба зробити це прозорою системою, тому що рівень недовіри колосальний, та? Він уже переважає поліцію, та? Це дуже великі проблеми ми будемо мати, тому що зараз від цього дуже сильно ми залежимо, наша держава, від мобілізаційного резерву, хочемо ми цього чи не хочемо. Да? А хто може хотіти? Яка нормальна людина може цього хотіти? Але, на жаль, війна кидає такі виклики, що іноді треба робити те, що нам не хочеться. Чи хотів я в 25 років іти добровольцем на фронт? Ні, не повірите, не хотів, але такі реалії. Так само і тут, але змінювати треба підходи і систему, а не бутафорно писати про якусь цифровізацію, розповідати людям про якісь зміни і потім просто закривати речі на очевидні проблеми, самоусуватися. Так не буде. Воно так не запрацює. В кращому Не запрацює, випадку от на Одещині мобілізували людину з інвалідністю, яка померла у військовій частині. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець і сказав, що чоловік хворів на епілепсію та помер у військовій частині в перший же день служби. Ну, це якраз про те, що потрібно налагоджувати роботу територіальних центрів комплектування. Я б тут, і хотіла повернутися якраз до питання відставки Залужного, оскільки Радіо Свобода, вони опитали мешканців Києва, як вони ставляться, як вони це сприйняли. Я б хотіла, щоб ми це подивилися, і тут в мене теж будуть деякі питання щодо реакції, в принципі, людей на ці події. Як ви поставилися до заміни генерала Залужного на генерала Сирського? Негативно, звичайно. Залужний користується заслуженою повагою українського суспільства. Коней на переправі не міняють. Не думаю, що як замінили Залужного, то буде краще. Ні. Я вважаю, що треба трохи поспостерігати, бо, напевно, так робити висновки. Я не професійний військовий. Якщо не знаєш, не варто робити теорії, бо їх завжди легко підживлювати, не знаючи фактів. Те, що чутно від хлопців, що це може бути велика вірогідність м'ясних штурмів з Сирським і так далі. Напевно, Залужний – це такий орієнтир, з яким ми пройшли початок війни. Я думаю, причини можуть бути різні, тому що хтось говорить, що це політика нашого президента, трошки своїх людей можливо продвигати, але, можливо, щось на фронті пішло не дуже так за планом. Для Зеленського абсолютно погані наслідки. Йому дали дуже погану пораду з цього приводу, я вважаю. Він не мав цього робити, тим паче зараз. Мене насторожила така зміна.
До того ж, я знаю, що західні діячі вони добре ставилися до Залужного, тому подивимося. Я просто пересічна людина, тому треба ділити на 100 те, що я кажу, але мені здається, що все ж таки причини політичні, бо підтримка Залужного набагато вища, ніж підтримка нинішнього президента. Скажіть, чи відомо вам щось про генерала Сирського, його здобутки на фронті? Так, це доволі відома постать у сучасній війні і під час визволення Харківщини, і під час важких боїв під Бахмутом. І я бачив дуже багато цю людину в штабах на передовій, на всякому случаї, наші ЗМІ це показували, тому я думаю, що він користується повагою у війська. Ну, я знаю, що щодо оборони на Київщині, то військові, які приймали участь, вони неоднозначної точки зору притримуються щодо участі Сирського, чи це було завдяки йому оборони, чи навпроти це було завдяки патріотизму людей, які були на фронті, і всупереч командуванню. Я не думаю, що Залужний піде геть. Йому запропонують кращу справу, де він краще справився. І на якомусь етапі він був потрібен і він потрібен війську. Якщо чомусь його звільнили, на це були якісь вагомі причини. Не повинні ми в ці тяжкі часи когось засуджувати, когось, як кажуть, ідеалізувати. Військо є військо. І чим менше ми про це будемо розмовляти, тим наша перемога буде швидшою. Такі думки киян. Я б тут, знаєш, ремарка моя буде, і хотіла від тебе теж би почути. Дуже сильно політизоване було це питання відставки Залужного, питання зміни військового керівництва. Це крутилося не на основі військового підґрунтя, а на основі суто політичного. Іншого тут не було. Це моє сприйняття. Ну і люди, яких опитувала Радіо Свобода, вони, в принципі, теж багато кажуть про якраз політичний акцент на цьому. А як ти гадаєш, чому взагалі так боляче українцями було сприймати, що Зеленський відправив відставку Залужного? Дивись, так, хотів би зазначити, що насправді ці люди працювали разом, Сирський і Залужний. Так? Справді, 2 роки в командуванні фактично разом. Тому не розумію, коли така колосальна різниця дається в оцінці щодо військових саме рішень, військових саме дій. Що стосується політики, то, мабуть, так. Пам'ятаємо ми ці всі рейтинги, пам'ятаємо цю всю історію. А от щодо чому так болісно, любить іноді українське суспільство канонізацією займатися. Я зараз там непопулярні, можливо, речі скажу і так далі. Не говорячи про ставлення до одного чи іншого, чи до третього, вважаю, що там канонізація, це трошки перебір. От зараз я, можливо, процитую те, що сказано там в святих писаннях. Не створи собі кумира, там говориться. Тому що от буде потім так болісно, коли будуть певні якісь зміни, і це все буде виходити з-під контроля. Але давайте будемо відверті, тверезо оцінювати ситуацію. Відбулася канонізація оця з Залужним найяскравіше. Такі історії ще бували з Будановим, ще з деякими там діячами. Зеленський таку історію пережив, але потім відійшов, там перший рік війни. Тому так, власне кажучи. Мені зрозуміло, чому така. Це ж не сталося раптово. Тому якось так. Але погоджуюсь з тим, що треба рухатися, просто треба рухатись далі. І зараз державі абсолютно шкодять ті речі, котрі відбуваються в інформаційному просторі. Підкреслюю, знову ж таки, Залужний працював з Сирським, Залужний подав руку і Зеленському, і Сирському. Тому, слухайте, я не знаю, мені в цій ситуації все зрозуміло, час покаже, і треба більше холодну голову треба мати, бо дивитися на ці всі експертні думки,
в якісь там фантазмагорії, можливі там теорії заговору. Ну, в мене відверто, просто тупо на це нема часу і сил. У нас люди люблять фантазувати, я дуже радий. Давайте подивимося просто на реальні факти, на реальні дії і так далі. І будемо з цим далі жити. Про реальні дії, то це речник оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій сказав, що в Авдіївці бойові зіткнення відбуваються не лише на півночі міста в приватному секторі, а й вже у межах міської забудови. Усі журналісти запитують, він сказав, що можу підтвердити, що так це відбувається. Задум противника очевидний, він намагається відрізати українські сили, зайшовши між Авдіївським Коксохімом і кар'єром. Ворог спрямовує основний штурмовий натиск на півночі Авдіївки. Задумом окупантів є перерізати головну логістичну артерію і забезпечити оперативне оточення міста. Оце якщо казати про реально те, що відбувається. Ну, зокрема, повертаючись до цих змін в військовому командуванні, то зараз «Дзеркало тижня» пише, що новим командувачем сухопутних військ замість Сирського стане перший заступник міністра оборони Олександр Павлюк. Генштаб ЗСУ замість Шаптали очолить командувач сил територіальної оборони, колишній заступник командувача сухопутних військ з тероборони Анатолій Бригилевич. Ну і подання відповідні на призначення указами президента вже готуються. Це, я так розумію, ну, це бойові наші військові, це генерали, так? Я просто не знаю їхні звання, власне, якщо чесно. Так, це генералітет, всі вони мають генеральські погони. Генералітет. Бригилевич, він був дотичний до утворення територіальної оборони, ще коли вони тільки бажалися підрозділами в складі сухопутних військ і проводилася відповідна реформа в Збройних силах України, коли територіальна оборона стала окремим родом військ. Так, кого ти там ще згадали на главкома, Так, Генштабом сухопутку очолить Олександр Павлюк, заступник Міноборони. Ну, теж, в принципі, пам'ятаю, що він брав участь в операціях по обороні Києва. Ну, теж всі досвідчені офіцери з вищого офіцерського складу. Нема тут, в принципі, ну тут не може бути якихось цивільних осіб без військових відповідних спеціальностей і освіт. Тому, знову ж таки, чому я так скептично ставлюся до розповідей або все пропало, або ще щось поміняється і так далі. Я просто не бачу для цього передумов. Тому що, в принципі, відбувається ротація. Я б це коректно назвав би ротація. Одні йдуть на інші посади, одні тимчасово перестають обіймати посади, приходять інші. Але люди з цієї ж системи, які працювали з тими ж людьми. Тому я не розумію, чому розводиться така історія. Я не бачу просто кардинально якихось інших людей. Ну, будемо відверті. Приходять люди з цієї ж системи. Який буде наслідок, це вже інша історія. Але для мене це ті ж люди, просто інші прізвища. Ну, Зеленський вчора ще там певні прізвища назвав, з якими теж зараз були обговорення, що можливе їхнє призначення в команду нового головкому Сирського, зокрема бригадний генерал Андрій Гнатов, йшлося про нього, бригадний генерал Михайло Драпатий, Ігор Скибюк, полковник Павло Паліса, полковник Вадим Сухаревський. Сухаревському, до речі, прогнозують, що він очолить ось ці нові сили безпілотних систем. Наскільки це зараз відповідних наказів немає, але подейкують, що так може бути. Я так зрозуміла, що зараз новий підхід призначити на нові там керівні посади, які там залишаться, це саме людей, які працювали на передовій, ось ці бригадні генерали, які знають роботу фронту із середини, не з тилу. І який ефект це надасть, на твою думку? Це правильно. Це, по-перше, історія про адекватне кар'єрне зростання. Плюс абсолютно погоджуюсь з тим, що кращі мають рости. І 2 роки війни – це той термін, коли може давати оцінку бригадним генералам. Хтось має піти,
Хтось просто непогано виконує свою роботу, а хтось, як названі бригадні генерали, вони мають рости, тому що, в принципі, вони свою роботу виконують добре. І їх досвід був би важливий в командуванні Збройних сил України. Я 100% погоджуюсь, тому що нормальний бригадний генерал – це та людина, котра зі своєю бригадою пройшла бойові дії, та, і була, по суті, була в боях. Та. Такі бригадні генерали є. Те, що їм дадуть можливість розвиватися і приймати вже участь в прийнятті рішення, це добра історія для Збройних сил, для рядового солдата. Це добре те, що там будуть не тільки ті люди, котрі пройшли в університети, та, і, в принципі, в окопах бували тільки в красивому рангу там, генерала, приїдати, відвідати позиції, а пройшли бойовий шлях зі своєю бригадою вже під час повномасштабної війни, і далі покрокували по кар'єрним сходинкам уже в командуванні Збройних сил. Це абсолютно твереза, правильна історія. Я наостанок хочу тебе запитати, ти ж теж як ветеран цієї війни, то сьогодні Кабмін призначив виконуючим обов'язки міністра у справах ветеранів. Ним став Герой України Олександр Порхун. Що ти про нього знаєш? Тому що питання забезпечення ветеранів, питання роботи з ветеранами російсько-української війни, воно теж є важливим. І ти теж в одному з наших етерів казав, що попередня керівниця цього відомства не надто добре працювала на цій посаді. Порхун, ВО міністра, звісно, що обмежений дещо буде в своїх можливостях виконання своїх обов'язків, але тим не менше ось зараз він став. Знаю небагато про цю людину відверто, тому оцінку не можу дати саме з цієї історії. Те, що ветерани, учасник бойових дій, це добре, але підкреслюю, це все, що я знаю про цю людину. В принципі, вважаю, що ветеран мав би очолити Міністерство у справах ветеранів, це абсолютно точно. Подивимось, для мене важливо, щоб ця людина чітко розуміла, що все те, що відбувалося до цього моменту в Міністерстві справ ветеранів, це геть погано. Треба забути якомога швидше і надати належну оцінку. Те, що колишня міністерка Лапутіна, як вона себе поводила, які речі робила, фактично ветерани були сам на сам зі своїми проблемами. Цю ганьбу треба вирішувати. Якщо вистачить сил, як мінімум, це визнати і почати працювати в цьому напрямку, значить, я буду серед тих, хто буде такі дії в цьому міністерстві підтримувати. Якщо буде робитися вигляд, що нічого не відбувається, тому що у нас так пані Лапутіна починала свою роботу в Міністерстві ветеранів, значить, недовго буде і цей міністр на своїй посаді, тому що, давайте будемо відвертими, і хотілося б на цьому закцентувати увагу новому міністру, нехай навіть ВО, що Лапутіна прийшла через спротив ветеранського середовища. Це ми вимагали її відставки. І ми цього домоглися, тому що абсолютно некомпетентна, корумпована міністерка, котра внесла дуже багато поганих речей і для родин ветеранів, і для самих ветеранів, починаючи від меморіалів, закінчуючи просто корупційними якимись історіями в закладах реабілітації, відновлення ветеранів російсько-української війни. Сподіваюся, що відповідні висновки будуть зроблені і українською владою, і новим міністром. Час точно покаже. Кажу, більше того, часу небагато, тому що главком, враховуючи зараз історію з військовою ситуацією, це ми не розуміємо, скільки треба часу, щоб осягнути певні історії щодо його рішень як главкома. Тут все дуже зрозуміло. Тут колосально великі проблеми, великі виклики, і буквально за декілька місяців ми вже зрозуміємо, цей міністр про ветеранів, чи цей міністр про бутафорію, про те, щоб просто толерувати ті хороші речі, які відбувалися. Тому з часом побачимо. Я думаю, що з часом я теж надам оцінку, але я думаю, що я зроблю це по його діям, чи відсутністю таких дій.
Олеже, дякую тобі, дякую за те, що долучився, дякую за час, розмову. Ну, ми за всім, як завжди, стежимо, а подекуди навіть не спимо. Спокійного вечора нам всім. Навзаєм. Навзаєм. Зміни, вони відбулися. Цей факт відбувся, і ми його маємо щонайменше зараз прийняти. Я пам'ятаю, коли призначили тільки Залужного головкомом, тоді якраз такі ледве не вперше опоненти Зеленського, прихильники Порошенка, ну будемо називати так, прихильники Порошенка, вони похвалили, сказали, молодець Зеленський, що його призначив, це класне призначення. І все типу окей. Зараз весь цей час і зрозуміло, коли схвалення було такого призначення в Залужного, безумовно, просто тут немає з чим сперечатися, в нього є багато здобутків, йому українці довіряють, але я би тут... Я не військова людина, от бачите, Олег там зі свого боку, він розповів про зміни, як там вони можуть вплинути, що може бути, наскільки погано чи не погано те, що призначили Сирського. Я зі свого боку тільки скажу, і знову ж таки, можливо, це повторюся, що для мене це політична якась історія. І воно настільки було політично забарвлено, можливо, через комунікацію. От я не знаю, тому що відбулася така комунікація, тому що почалося розганятися через ці джерела прихильників Петра Порошенка, що відбудеться відставка Залужного, про конфлікти між Зеленським та Залужним, про всі ці історії, чому це так. І багато це накручувалося в наших виданнях, це накручувалося в західних виданнях, писалися причини з посиланням на джерела. Нема де правди діти. Насправді був той конфлікт, не було цього конфлікту. Нам ніхто про це не каже. Нам про це ніхто не говорить, ні на яких там оф-за-рекордсах, ні на яких відкритих прес-конференціях, ні на чому. Цієї інформації, на жаль, немає, тільки є інформація від певних джерел, які про це говорили. Чому вони про це говорили? Це теж велике питання, оскільки комусь це може бути вигідно. До речі, там були фотографії сьогодні, я їх просто не закинула собі, що там Залужний із Єрмаком обіймався сьогодні. Ну таке, але це було, для мене це в першу чергу політична якась історія, політичне забарвлення, міряння рейтингами, яке відбувалося, і ми бачили це, не один місяць, і я завжди ставила питання, навіщо це робити? Навіщо ця соціологія, навіщо це рейтинги довіри зараз? Там я розумію рейтинги довіри, але оце коли йдеться міряння піпіськами, коли в кого краще, кому більше довіряють і кому цей, то воно виглядало не дуже гарно. Вчора побачила ряд дописів про те, що от бачите, як цивільно відбувається, без спекуляцій, без скандалів, зміна військового керівництва, відставка Залужного і призначення Сирського. Ой, ні, отут я б сказала, вибачте, друзі, але відбувалося воно геть не цивільно, тому що цивільно воно відбулося це тільки в один день, коли от з'явився цей указ, коли з'явилося звернення Зеленського, дописи Умєрова, там дописи Залужного, і ось це все, коли стало зрозумілим. До цього воно відбувалося просто в якійсь як клоаці жили, переповідаючи один одному якісь плітки, які сказали, десь одна баба в офісі президенту перенесла іншій бабі там на Грушевського, знаєте, на вушка понашіптувала і понеслося воно один за одним. Це просто приклад порівняння. Насправді, і не відбувалося воно прям так цивільно, от як для мене, не відбувалося. Тому що воно постійно йшло з якимось таким накрученням скандалів, давайте хто напише, у кого більше джерела скажуть, а хто перший повідомить про те, що указ вже є, а хто перший щось там зробить. Вибачте. Заговорилася, що вже в горлі пересихає. Але я про те, що відбувалося все воно затягнуто, розтягнуто, з купою пліток, з купою чуток, і тільки в кінці, вже коли був фінал, це було цивільно, решта не було цивільно. І цивільно сьогодні було те, що ми побачили, вручення нагороди і емоції всіх цих учасників цього процесу. Це те, що ми побачили. Але поки ми, знаєте, розбираємося тут зі своєю внутрішньою історією, то на зовнішній теж відбувається. І тут про цього Малиша і Карлсона
інтерв'ю Такер Карлсон опублікував в своєму твіттері, на своєму сайті з російським диктатором Владимиром Путіним. Сказати, що щось нового я там почула, нічого не сказати. Не було там нового. Для мене в першу чергу Назар мене ходив і питав, на що ти це гівно дивишся, на що ти це гівно дивишся. А я, тут абсолютно, чому я почала це дивитися, інтерв'ю насправді, і чому я подивилася аж цілу годину, послухала цих бредній. Трошки я прокрутила перші півгодини з історією, з путінським варіантом історії України і історії Росії, тому що там теж мало чого цікавого було про, знову ж таки, створення України Сталіном, Леніним, України немає. Цікаво, що він сказав, що лівобережжя України і Київ – це ісконно русські землі. Тобто запам'ятали собі, нотаточку зробили, яка мета Путіна в цій війні. Він це сказав. Але мені цікаво було інше в цій історії. Мені в цьому інтерв'ю була цікава сама атмосфера цього інтерв'ю. Мені було цікаво, як себе поводить Такер Карлсон, як себе поводить Путін. І це просто жахлива, неякісна театральна вистава. Ба більше, спланована театральна вистава. Путін умовився, до речі, мені сподобалося, сказав, мої длінні діалоги. Як можна монолог назвати діалогом? Діалога там не було. По суті, це інтерв'ю, це був майданчик для того, щоб Путін вчергове порозповідав свої побрехеньки. Це майданчик для путінської пропаганди. Рупором цього майданчику став цей американський пропагандист. Він не краще за Соловйова чи Скабєєву російський, а просто американський Карлсон. І він просто став таким майданчиком для того, щоб донести західній аудиторії, донести американцям, от як Мирослава Гангадзе сьогодні казала, щось таким там консервативним американцям, якимось там, ось цю думку Путіна. Тому що весь цей час, все, що він говорив, для нас це нічого нового. України не існує, неонацисти в Україні, треба демілітаризовувати, всі неонацистські організації мають бути заборонені в Україні законодавством, землі мають належати, ісконно русські землі мають належати Росії і таке інше. Великий екскурс в історію. А Такер Карлсон, оцей він мені нагадав, знаєте, ось цього песика, якого ставлять в машину, він отак от постійно головою робить. Ось це так поводив себе Такер Карлсон. Абсолютно. Це інтерв'ю, мені здалося, знаєте, навіть про те, що насправді він, по-перше, підставка під мікрофон. Але він кремлівська підставка під мікрофон. Такий собі, знаєте, дурачок, який просто ротом озвучує потрібні питання. Оскільки він міг би стати там якимось, він міг ставити жорсткі питання. Він має знати контекст, що відбувається. А він просто постійно піддакував російській пропаганді. Він так нещиро навіть сміявся на якісь там жарти Путіна. Це настільки було все натягнуто і не яскраво, а просто як, я ж кажу, якийсь дурачок сидить, якому дали роль дурачка, щоб він її відіграв, просто аби Путін не просто вів свій монолог, не сам з собою розмовляв, бо скажуть, що там психічно хворий на голову, хоча ми і так підозрюємо деякі речі. А типу в нього є людина, якій він все це розповідає і якій він це передає там свої думки, щоб же ж роз'яснити, що відбувається. Почути, Карлсон казав про те, що треба почути думку Путіна в цій війні. І навіть коли він ставив свої запитання, він не ставив, навіщо ви вторглися в Україну, навіщо ви напали на Україну, а що вас спонукало до таких дій? До яких, бляха, дій? До чого? Що значить спонукало? Коли агресор розпочинає війну,
то це не спонукало вас, а він йому начебто виправдання там знаходить в своїх же ж питаннях. І в мене склалося враження, що саме Кремль був ініціатором цього інтерв'ю. Що таке враження, що вони його використали, Такера Карлсона. В нього є своя вигода, він отримує величезну аудиторію, там десятки мільйонів переглядів цього інтерв'ю вже є у Твіттері, плюс там мільйони переглядів на Ютубі Карлсона. Цього інтерв'ю всім цікаво, всі дивляться, так? Я ж теж, врешті-решт, сьогодні відкрила і це гівно подивилася. Не все, частково, але щоб розуміти всю цю атмосферу. А чому мені так здалося, що саме Кремль був замовником? Знаєте, то це тому що, по-перше, озвучувалися і питання, воно було, це була тепла ванна диктатора, можна сказати. Але і в Путіна ж яка мета? Йому потрібно до західної аудиторії, до американців доносити, яка ж мета Росії, щоб нам не давали допомогу, щоб нам її зупинили, щоб не проголосовані були пакети допомоги, щоб американці припинили допомагати Україні протистояти російській агресії. І ось цей майданчик в вигляді Карлсона абсолютно цьому відповідає. Вони вибрали собі цю людину для того, щоб через цю людину, яка має свою аудиторію, яка має певну свою довіру, який є прихильником Дональда Трампа, а Дональд Трамп при цьому каже, що я готовий тільки стану президентом за день закінчити війну в Україні. І Путіну це абсолютно, це потрібно. І щоб на Захід ці думки доносилися не просто через якихось свої пропагандистські ЗМІ, а щоб доносилися це ротом самих же американців. Таких дурачків у вигляді Такера Карлсона. Чи я сьогодні торкалася вже питання з Мирославою Гонгадзе, чи вигідно це Дональду Трампу? Та вигідно це і Дональду Трампу. Тобто не варто виключати, що і він вклався в цю історію, щоб сприяти цьому інтерв'ю Путіна Карлсону. Путін там може розповідати, що саме його вибрали там спеціально, бо там вважають його найбільш підходящим, чи таке інше, чи таке інше. Вони вибрали ту людину, яка була насправді дуже зручною. Решта ЗМІ, CNN сьогодні статтю читала, зокрема, BBC писали, що вони зверталися, багато з міжнародних журналістів, міжнародних редакцій зверталися до Путіна, до Кремля, щоб поспілкуватися з Путіним, взяти в нього інтерв'ю. Тут питання, як це робити. Знаєте, мені згадалася якраз історія журналіста, британського журналіста Девіда Фроста, який взяв свого часу інтерв'ю у тодішнього екс-президента Сполучених Штатів Америки Ніксона. Пам'ятаєте Вотергейський скандал, і після того, як Ніксон пішов у відставку, він там пару років заліг на дно, не був публічним, але потім вирішив відновитися в своїй, хотів відновити довіру американців до себе, повернутися в політику, в нього там були певні там якраз і фінансові проблеми в цей час, це нюанси. Але він хотів якраз використати телебачення для того, щоб завдяки телебаченню показати себе ось в такому класному, хорошому світі, щоб про нього написали велике інтерв'ю. Так? І він тоді якраз таки з Фростом, вони скомунікувалися, і Фрост у нього взяв інтерв'ю, тому що Ніксон і його команда думали, що ось такий там Фрост, там він вже спілкувався, вже були інтерв'ю з Ніксоном, і все, мовляв, буде окей, він не є там якимось жорстким, в жорстких питаннях журналістом, і все буде нормально. Ніксон зможе вийти знову на арену політичну, йому в цьому допоможе телебачення, допоможе Фрост через своє інтерв'ю. Але так не вийшло. У Ніксона це не вийшло. І в результаті ось цей матч, цей батл, він програв. І він це визнав. Він це чесно визнав тоді. Але чому Фрост зміг це зробити? Вони з командою нормально підготувалися. І Фрост якраз таки виграв на Вотергейському скандалі. Він зміг це прокомунікувати так, що Ніксон вийшов, він програв в цьому двобої із Фростом. Лише ось цьому, зі скандалом з Вотергейтом. І це як його Такер Карлсон.
Він міг би теоретично стати такою людиною, яка б там жорстко поставила питання, жорстко робила, але він цього не зробив. Він зробив для Путіна просто теплу ванну і дозволив йому говорити стільки діалогів, так, скільки потрібно було Путіну. Півгодини трендіти, півгодини він розповідатиме про історію, як зародилася Україна, коли зародилася Росія. Звісно, що історію з огляду пропагандистських меседжів з Кремля, пропагандистських меседжів з Російської Федерації і ніяк інакше. Чи варто вам дивитися це інтерв'ю? Не дивіться, там нічого нового немає. Але, на жаль, воно так само матиме ефект, і воно на це і спрямовано, щоб мати ефекти на американців, щоб американці це подивилися. Наскільки вони реально це подивляться? Це питання, оскільки ті, хто і так є прихильником Карлсона, вони його точно передивляться, частина республіканців теж може передивитися, а от чи дійде воно от реально в повному обсязі до того американця, який є схильним до України і якого там Росія начебто має на меті переконати, я не знаю. Ну, тому що американці, вони інші, вони не українці. Хотілося б розуміти, хотілося б, щоб в них теж було критичне мислення, але тим не менше, от сьогодні теж наша продюсерка Аня сказала, що більшість насправді його подивиться це просто якимись там певними відрізками, нарізками в рілсах, сторісах, десь там в соцмережах, з окремими питаннями і з окремими відповідями. І не кожен, на жаль, полізе і буде розбиратися з тим, а де тут правда, а де брехня. Ми-то знаємо, що вся ця півгодинна лекція Путіна з так званої історії, з пропагандистської російської історії, вона є брехливою від початку і до кінця. Та там купа всього, які факти не відповідають дійсності. Росія готова до перемовин, це Україна не хоче, це взагалі не Росія напала, а це Україна почала війну. Але при цьому Карлсон навіть не заперечував жодній із цих тез. І мене це наштовхує лише на одну думку, що це інтерв'ю було домовлено в Кремлі. В мене немає доказів, але от таке моє відчуття, такий мій особистий аналіз стосовно цього інтерв'ю. Щось я собі ще... там, між іншим, і про Гітлера. Путін Гітлера виправдовував, що, мовляв, він був вимушений почати Другу світову війну, бо, мовляв, Польща відмовилася віддавати Німеччині Гданськ. Гданськ була в цьому місті, яке німці, воно було першим під ударом, і німці просто його там вщент знищили і його відбудовували. І така інша, насправді, лабуда. Друзі, в Єврокомісії заявили, що інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону не побачили там нічого нового. Він повторив стару брехню, спотворення та маніпуляції, а також продемонстрував дуже вороже ставлення до Заходу, що не є чимось новим. Це повідомили в Єврокомісії. Друзі, я вас закликаю, задонатьте, будь ласка, на наш збір. Ми маємо зараз розіграш і збираємо 500 тисяч гривень на Збройні Сили України. На даний момент я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до цього, і вже є 420 тисяч 481 гривня і 99 копійок. Нам залишилося небагато, насправді менше, ніж 80 тисяч гривень. Тому давайте всі разом піднатиснемо, задонатимо, розіграємо, врешті-решт, гільзу з підписом екс-головнокомандувача і Героя України Валерія Залужного. Ви матимете змогу взяти участь в цьому розіграші, якщо задонатити мінімум 100 гривень. Така наша ставка. Чим більший донат, тим більше ставок зіграє. 100, 200, 300 гривень, відповідно 1, 2, 3, 4, 5 і там далі 10 ставок, скільки ви зможете задонатити. Стільки ваших ставок зараз і зіграє. І це унікальна річ, насправді, тому що це вже підпис Героя України, якому довіряють багато українців. Тому долучайтеся і підтримайте, будь ласка, наш проєкт. В першу чергу прошу вас поставити вподобайки до нашого етеру. Це ваша безкоштовна підтримка, також це підписка на канал і дзвіночки, щоб не прогавити наші матеріали, не прогавити наші прямі випуски.
прямоетерні випуски. І задонатьте нам щирик від наших глядачів. Це наша можливість взагалі працювати, тому що тільки наші глядачі є нашими спонсорами, ніхто інший. Тільки ви допомагаєте нам працювати щомісяця. В нас завжди є звіти, скільки ми зібрали. Рома це завжди оголошує в наших етерах. Тому підтримуйте нас, будь ласка, щоб ми могли ще й розвиватися. Ставайте нашими постійними спонсорами на платформі Patreon, на платформі Buy Me a Coffee. До речі, для постійних наших спонсорів в нас є окремі унікальні етери. Ми назвали їх поза етером, де ми спілкуємося із нашими глядачами. І спілкуємося з нашими глядачами, і так само ми спілкуємося і відповідаємо на запитання, один з одним розмовляємо, обговорюємо абсолютно різні теми, і це тільки для тих, хто є нашими спонсорами. Ще раз повторюся, мені тут ожив чат, наші режисери почали між собою спілкуватися і відволікати мене. Тому хто там хоче готувати дубцю, то, значить, зараз підготуйте обидва. Буду бити вас за те, що відволікаєте мене. Не закликаю до насильства. Друзі, дзвіночок вам допоможе не прогавити етер о 19-й годині. Це вечірня студія. Роман Скрипін та Назар Задарій будуть. Крім того, о 20:30 на YouTube-каналі Скрипін.ua вийде інтерв'ю. Тому підпишіться і там, і не прогавте. Зустрінемося в понеділок в 15:30 в денній студії. Я на вас усіх чекатиму. Дякую, що сьогодні були зі мною. Всім спокійних, безпечних вихідних і бережіть себе.